Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Нехай тільки через рік, але він провів презентацію своєї першої книги «Дикий захід Східної Європи». Її автор – наш колега-телеведучий «Ранку у великому місті» Павло Казарін. У книзі він зібрав авторську хронологію ключових подій для новітньої історії України. Видання встигли визнати книгою року BBC як найкращу есеїстику. Презентація мала відбутися навесні 22-го, якби ж не війна. Сам Павло Казарін вже більше як рік не веде телеефіри, бо захищає країну в лавах Збройних сил. Наш Даніїл Самсонов зловив кілька годин, поки Павло був у ротації, і розпитав, як цей рік змінив його. У рідній студії Павло Казарін нині не ведучий, а гість. Рік тому він змінив телебачення на фронт. Свій крайній ефір «Ранку у великому місті» на ICTV Павло провів 24 лютого. І одним із перших повідомив глядачам, що почалася велика війна. Я відверто скажу, я ніколи не думав, що цю програму ми розпочнемо з фрази «війна». Але це справжня війна. Я пам'ятаю, що їхав на ефір і було таке дивне відчуття, тому що усі сюжети, які ми підготували заздалегідь, вони втратили сенс. Ми йдемо до знімального майданчика ранкового шоу. Телеведучий встиг добряче заскучити за улюбленим місцем. Дуже теплі спогади насправді, тому що, ну уявіть собі, я, Юля Зарій, Антон Равинський, а потім Сергій Лиховида. Да, ми тут прожили дуже важливу для нас частину життя. Вже 25 лютого Павло Казарін став до лав столичної тероборони. А згодом, коли звільнили Київщину, Павла відрядили на фронт на схід України. Останній місяць ми були в Бахмуті з одним з батальйонів 125-ї бригади територіальної оборони, яка була сформована в місті Львів. А зараз воює безпосередньо напередку на Лиманському напрямку, на Бахмутському напрямку і так далі. Скориставшись ротацією, телеведучий нарешті зміг представити власну дебютну книгу «Дикий захід Східної Європи». У ній Павло Казарін проаналізував ключові події, що сталися в Україні починаючи з 2014 року. Видання визнано книгою року BBC у номінації «Есеїстика». Увесь 2022-й Павло планував провести у турі з презентаціями книжки. Та встиг організувати лише одну події, яка запам'яталася назавжди. В неї було лише одна презентація в лютому 22-го року в Маріуполі. Приблизно за 3 тижні до повномасштабного вторгнення. І я не забобонна людина, я не вірю в символізм, але я рад, що в мене була нагода побувати в цьому місті перед війною і перед окупацією. Аби наживо поспілкуватися з автором, у Києві люди стали у довжелезну чергу ще на дворі. Я вважаю взагалі, як мама 3 хлопців, що цю книгу варто було би включити в шкільний перелік літератури, щоб діти могли теж читати це і пізнавати те, чого не пізнавали ми у свій час. Я дуже вдячний тим, хто витратив на мене 2 години свого життя, тому що це справді величезна відповідальність для мене. Презентуючи першу книгу, Павло зазначає, що вона народжена окупацією та війною, а тому продовження у неї не буде. Натомість лише додає. І я певен, що і найкращі книги про нашу війну згодом напишуть люди, які до цієї війни ніколи не писали. Даніїл Самсонов, Марта Рак, Факти ICTV, Єдині новини.